Привіт! Мене звуть Катя Малінецька. Я навчаюсь в 11 класі в онлайн-ліцеї «Успіх». В цьому інтерв'ю я хочу вам дати відповідь на 5 запитань. Перше запитання – що я буду робити після закінчення 11 класу? Після закінчення 11 класу хочу піти навчатись на кондитера. Мені ця сфера подобається, ще подобається сфера краси. Я хочу піти на курси, навчитись цьому. Як я ставлюся до соціальних мереж? До соціальних мереж я ставлюсь добре. Це зручно, та можна багато проводити часу, спілкування з друзями, знайомими. Можна дуже багато чого дізнаватись нового. Чи використовую мобільні додатки для навчання? Так, я користуюсь мобільними додатками в навчанні. Це дуже сильно допомагає. Якщо я не знаю якоїсь інформації або хочу десь щось підтягнути, це можна дуже легко зробити через соціальні мережі. Фантазувати, як будуть навчатися учні через 10 років. Я навіть уявити собі не можу, як будуть навчатися учні через 10 років. Тому що наш світ дуже стрімко розвивається, все дуже стрімко росте, набуває нову форму. І це навіть уявити важко. Як я можу наближити перемогу нашої країни? Якось повпливати на перемогу нашої країни я не можу. Тому стараюсь просто розмовляти українською мовою, залучати до цього своїх друзів, знайомих. Ну і більше нічого зробити цього не можу. На цьому все. Моє інтерв'ю закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.